Доброго дня. Сьогодні хочу показати свою недавню покупку. Це ГАЗ-66, радянський вантажний автомобіль підвищеної прохідності. З колісною формулою 4x4. Це наймасовіший повноперевідний двохосьовий вантажний автомобіль в армії та народному господарстві Радянського Союзу в 1960-90-х роках. Перші дослідні зразки ГАЗ-66 були створені в 1962 році. Як подальший розвиток однотонної вантажівки ГАЗ-62. Ось таке. Був ГАЗ-62, мала вантажопідйомність 1,2 тонни. Такий був ГАЗ-62. Він випускався в 1958-62 роках. І наступник ГАЗу-63-го. Це була модифікація 51-го газу, ось це 51-й газ, а 63-й був на основі ось цього 51-го, але мав колісну формулу 4x4, як в 66-го газончика. Такі були самі шини, односкатні шини і два мости вибучі. Той ГАЗ-63 випускався з 1948 до 68 років. Давайте повернемося до нашого 66-го газа. Серійне виробництво 66-го було розгорнуто в липні 1964 року. В 68-му році вантажівка отримала централізовану систему регулювання тиску в шинах. Тут видно на дисках спеціальні диски. Це вже були ГАЗ-66-01 і інші модифікації. В квітні 69-го року ГАЗ-66 одним з перших радянських вантажівок отримав державний знак якості. Експортувався також в усі країни соцтабору. В 95-му році масове виробництво ГАЗ-66 і модифікації були припинені вже. Останній екземпляр ГАЗ-66-40 вже був, зійшов з конвеєра 1 липня 1999 року. Так, всього було випущено 965 941 автомобіль сімейства ГАЗ-66. Ось таке був, така була коротка розповідь про машини, можливо, дехто не був дуже в курсі. А зараз давайте подивимось на нашу модельку. Це в нас модифікація гірсько-рятувальна. Це вона виїжджала в гори, якщо щось рятувала людей, коли було потрібно. Так, моделька наша досить непогано зроблена. Так, подивимось, давайте ближче спереду. Так, фари окремі, детальки йдуть, дзеркала бокового огляду окремі і щітки лобового скла окремо йдуть детальками. Тут ще прожектор окремо, деталька йде. Бампер суцільний вилитий разом з рамою і лебідка, тут видно, також вилита, все разом. Так, гарно пофарбована, в неї будка видно,
сидіння йдуть. Там всередині. Так, задні стопи вилеті разом з рамою і просто розфарбовані. Так, тут між кабіною запасне колесо є, а з цього боку ящик такий для різних деталей там ставити. Сигнальні вогні на кабіні намальовані, вони відлиті разом з кабіною. Знизу давайте подивимось. Там досить гарно пророблено. Видно задній міст, бак, глушник, роздатка, двигун, кардани, які йдуть до роздатки і від роздатки на мости. Передній міст, ресори. Досить гарно зроблено. Написано масштаб 1 до 43. Тут Де Агостіні, ГАЗ-66. Зроблено в Китаї. Така досить гарна моделька. У мене 66-го газа не було. І в нас чогось автомобілі на службі перестали завозити. Вже давно. Я його не купив, аж тепер недавно побачив в продажі в магазині. Магазин «Радіатор», якщо хтось цікавиться. Інтернет-магазин. І там купив. Досить гарна машинка. Ну, давайте подивимось її ближче. Ось така коротка історія нашої модельки. Дякую за увагу. До нових зустрічей. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother...